25 травня у багатьох країнах світу є однією з найбільш важливих соціальних дат: це Міжнародний день зниклих безвісти дітей. День, коли вся світова спільнота висловлює солідарність з родинами дітей, місце перебування яких невідоме. Хлопчика на цьому фото звуть Ітан Пац. 25 травня він зник без звісти. Це сталося в Америці в 1979 році. Безслідне зникнення шестирічного Ітана викликало великий резонанс в американському суспільстві. Увагу на події звернув навіть президент Сполучених Штатів Америки Рональд Рейган. Та, попри це, все, дитину розшукати так і не вдалося. Через 4 роки після зникнення Ітана. Президент оголосив 25 травня в Сполучених Штатах Америки Національним днем зниклих дітей. Це стало початком руху за надання ефективної допомоги зниклим дітям. Зокрема, з'явилося нове законодавство та різноманітні методи пошуку безвісти зниклих дітей. У 2002 році ініціативу відзначати День безвісти зниклих дітей підтримали в Європі. У цей день. У різних країнах світу проводять заходи, щоб привернути увагу громадськості і залучити небайдужих громадян до пошуку зниклих дітей. Офіційним символом цього дня визнано квітку незабудку в пам'ять про всіх дітей, які зникли безвісти. Проблема зниклих дітей є актуальною і для нашої країни. Щороку в Україні зникають тисячі дітей. Одні самі йдуть з дому, інших викрадають. Причини зникнення дітей різні. Поштовхом може бути будь що конфлікт із батьками, вчителями, однокласниками, розлучення батьків, їхня гіперопіка чи байдужість, пошук сенсу життя, поява в родині молодшої дитини тощо, причини суто індивідуальні і їх безліч, ризикованим є підлітковий вік, але зникають і малюки. На жаль, це може трапитися в будь-якій сім'ї? Найголовніше в такій ситуації це не втрачати часу, адже кожна втрачена хвилина може коштувати здоров'я та життя дитини. Деякі діти повертаються додому самі, в інших випадках поліція докладає багато зусиль, щоб знаходити та повертати їх додому. То що ж робити, якщо зникла дитина? Перш за все, обзвоніть всіх, хто міг зустрічати дитину друзів, знайомих, однокласників дитини, батькам однокласників, вчителям, вихователям дитячого садочка. Намагайтеся самостійно з'ясувати, де в останній раз бачили дитину. Огляньте місця збору місцевої молоді, спортивні та дитячі майданчики, гаражі, розташовані недалеко від будинків. Якщо у дитини є мобільний, але він не відповідає: Зателефонуйте оператору і попросіть визначити місцезнаходження телефону. Якщо впродовж години не знайшли дитину, зверніться в поліцію та повідомте про те, що трапилося, але нічого не приховуйте від правоохоронців. В розмові повідомте наступне: ім'я дитини та її вік, проживання та місце навчання, час зникнення. Якщо точний час невідомий, можна сказати приблизно. Якщо була сварка в родині або дитина в депресивному стані, дайте про це знати. У найближчому відділенні поліції напишіть заяву про зникнення. Надайте актуальне фото, особливі прикмети та у що дитина була одягнена. Крім поліції, яка зобов'язана займатися розшуком зниклих людей, існують громадські організації, де працюють професіонали і волонтери. Для пошуків використовуйте всі способи інтернет, пресу, телебачення тощо. Також звертайтеся у службу розшуку дітей за безкоштовним номером 116.30. Постарайтеся підключити до пошуку дитини якомога більше друзів і знайомих. Якщо дитина зникла за містом або в лісі, організуйте для пошуків якомога більше людей. Не припиняйте пошуки навіть в нічний час. Якщо ви втратили з поля зору дитину в торговому центрі, на ринку чи вокзалі, негайно зверніться до адміністратора і попросіть зробити оголошення про зникнення дитини. Не можна лаяти або карати дитину, як тільки вона знайдеться. Зрозумійте, вона теж налякана. Витримайте паузу, щоб заспокоїтися, а потім серйозно поговоріть. Розкажіть про свої почуття, як ви переживали за неї. Якщо дитина зникла з власної ініціативи, попросіть її пообіцяти вам більше так не чинити. Також чесно розкажіть, чим може загрожувати її зникнення. Якщо помітили, що емоційний стан дитини вимагає особливої уваги. То неодмінно потрібна консультація фахівців. У більшості випадків зниклих дітей вдається розшукати та повернути в безпеку. Це є можливим завдяки небайдужості громадськості, а саме, перепости в соцмережах оголошень про розшук зниклих дітей та дзвінкам на гарячу лінію 116.30 від людей, які впізнали дитину з оголошення про розшук просто на вулиці і повідомили про це. 25 травня. Особливий привід, аби усвідомити, наскільки важливо об'єднувати зусилля задля того, аби допомогти кожній дитині, життя якої під загрозою. Якщо у вас виникають питання правового характеру, можете звернутися в Решетилівське бюро правової допомоги. Котре знаходиться за адресою місто Решетилівка, вулиця Покровська, 11, або зателефонувати до єдиного контакт центру правової допомоги за безкоштовним номером 0800 213 103.